Трагічні навчання. З'явилися подробиці загибелі прикордонника на львівському полігоні. За повідомленням військової прокуратури львівського гарнізону, 36-річний прапорщик прикордонної служби загинув від отриманого осколкового поранення в голову внаслідок розриву бойового снаряду. 22 лютого на полігоні у Великих Мостах керівник навчальних стрільб вирішив наблизити ситуацію до справжніх бойових дій та всупереч правилам розташував бліндаж із 6 військовими просто на лінії вогню. Сам він також перебував в укритті. Прокуратура пояснити дії полковника із досвідом, який неодноразово бував на передовій, не може. Чоловіка вже затримали та оголосили підозру у перевищенні службових повноважень. Йому загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років. У них була ціль, це був макет БТРа, і вони мали стріляти по ній. А знаходження на лінії вогню особового складу – це грубе порушення всіх технік безпеки і правил проведення навчальних стрільб.